самозабезпечення сьогодні прийшли. Сьогоднішній 17-й машинний пілотів спільний проєкт для режиму «Азмінстанта» і художнього дитячені тканій народній сумці, яку на Буковині називають «Таєстра». Варіанти є різні, є посади, є інші назви, але сьогодні ми святкуємо свято «Таєстра». Саме це ми з вами побачимо на виставці. І саме про це мені хотілося говорити, і це значить, тому що дуже багато гарних творів ми представили на виставці, і відзначити хочеться людей, які найбільше постаралися. Хочеться відзначити людей, яким ми надаємо право провести виставку творів в художньому музеї. На цей рік ми надаємо таке право умовно учасникам, а всього учасників на нашій виставці близько 80. Хочу сказати ще й те, чого ніхто сьогодні ще не сказав. Наша виставка, наш проєкт цього року вийшов міжнародний, бо у нас є учасники з Польщі. Я тягну трошки час. Хочеться видати сертифікат на право проведення персональної виставки Чернівецькому обласному художньому музею. Тривалістю 14 календарних днів. Боднар Наталії. Дякую.